тепер дальша передача із цикла «Олександр Духнович». І ми поговоримо за Олександра Духновича по рокові 1849. Ми знаємо, що цей рік був критичний і драматичний в історії австрійської держави. І ми знаємо, що фактично вчені, історики літератури, коли говорять за життя Олександра Духновича, то все говорять, що життя Олександра Духновича ділиться на дві половки – до 1849 року і по рокові 1849. Фактично, в цей час ми видимо цілком нового Олександра Духновича. Олександра Духновича як будителя. То й може треба чітко або дати вияснення, що таке будитель. Слово будитель можемо зустрічати і в словацькій, і в чеській літературі, годно бути вже в історії других народів. І так, в той період по рокові 1848, коли виникли ідеї національних держав, а то значить, що 4 імперії, котрі екзистували на ті часи в Європі, мали бися розпастися під енергією, під фактично дійством тих національних еліт, і на руїнах 4 імперій мали би витворитися національні держави. Забігаючи наперед, повіме, що тося стало по рокові 1918, коли по Першій світовій війні були винищені, знищилися, розпалися 4 імперії і виникли акурат національні держави. Польща для поляків, Чехія для чехів, Словакія для словаків, Мадярщина для мадярів. І в тому контексті, а де суть русини? І уже то, що ми до теперішнього часу, і не ми, а цілий світ говорить за русинів. І то, що всі знають, що є русини, велика заслуга акурат Олександра Духновича. У 1848 році, коли по французькій революції, а ми знаємо, що вже за 2 тижні ідеї французької революції, вони стали частю життя Центральної Європи, у тому числі Угорського корольства, ми видимо, як національні еліти в угорському чи в ширшому контексті в Австрійській імперії почали заявляти свої національні права. Можемо повісти, чехи почали співати свою національну співанку, котра стане аж до теперішнього часу їхнім національним гімном. «Где домов мой?» Правда, до 1920 року вони співали їм по-німецьки. Може, ще боялися співати по-чеськи. А Ян Матушка у словаків колись написав співанку, котра стане, акурат у цей час стане таким національним кредо, національним гімном словацького народу. «Над Татрою вся близька». Ми знаємо, що поляки співали «Ще польська не згнєва». Ми знаємо, що українці заспівали «Ще не вмерла України». Ми знаємо, що хорвати заспівали «Лєпа наша домовіна». Мадяри заспівали «Іштен алдмек омодьор», Боже, хоронь тих мадярів. І от у цей самий час, коли було мало русинської інтелігенції, русинських інтелектуалів, а був лише один Олександр Духнович, але він теж заспівав свою народну співанку. І та народна співанка стала національним гімном карпатських русинів. «Я русин был, єсмь і буду. Я родився русином. Чесний мой род не забуду. Останусь його сином». 1849 рік був такий же драматичний в історії русинського народу, як і рік 1848. І то самое ми видимо в біографії Олександра Духновича. Много драматичних моментів. І так, на одному боці Олександр Духнович від року 1844, а то значить уже 5 років, є жителем Пряшова. Він живе у Пряшові, він робить у
Пряшівської єпархії, фактично відповідає, як каноник, відповідає за русинські школи, а треба вповісти, що в ті часи, то досить важно, бо тепер ми знаємо, що освіта, вона такий має, вона світська. А у часи Олександра Духновича за школи відповідала церква. Зато при кожній церкві дяк, сільський дяк, котрий помагав служити священнику, між тим ще відповідав за русинську освіту в тому чи іншому селі. Ми знаємо, що при духовних семінаріях були і спеціальні курси. На 1 чи 2 роки такі люди, котрі дякували в селі, записувалися на ті курси і по тих курсах доставали, я знаю, чи можна назвати то освіту, майже можна освіту дяка учителя, а ведь півце учителя, інколи їх ще називали. І такі дяки фактично там же при церкві збирали декілька діточок і учили їх, але все не вистачало учебників, все не вистачало методичних деяких книжок, все не вистачало всього, що треба про освіту. І Олександр Духнович якраз відповідав за освіту. Але у цей час, як пишуть про нього то ті люди, котрі його знали, а один із наших русинських будителів, ученик Олександра Духновича Анатолій Кралицький, не так давно ми випустили книжку його творів, лишив про нас мемуари, і в тих мемуарах він пише якраз за Олександра Духновича, хто був для русинського життя, для русинських реалій Олександр Духнович. Він пише, що австрійське правительство ще той зими, а то значить 1848-1849 рік, завело, ще той зими веліло вводити по всіх селах народне училище і обучувати дітей грамоті. Будинських старослав'янських букварів не хватило і на 10 сел. Треба було прийнятися на скору руку за составлення букваря, аби удовлетворити нужди на перших же порах. І хто скоріє готов був удовлетворити цій жгучій потребності, як не тогдашній Олександр Духнович. Кралицький називає його тотум фак. Тот, що робить сам і робить ушитко. І направду, оби русини не обстали поза других народів, оби не споздили на я не знаю, як би то правильно сказати, то віче національних декларацій треба було збудити русинський народ, який спав. Треба було завести многі культурні інституції, аби через ті інституції, через літературу, через драматургію, через літературні і общественні організації, аби збудити русинський народ. І тут у других народів то робили цілі групи інтелігенції, а у русинів то зробив один Олександр Духнович. А що він зробив? Треба було написати перві учебники. Він сів і зробив перві учебники. Він сів просто на кочею і ходив від села до села. І там, де була потреба в таких учебниках, свої перві учебники роздавав діточкам, аби мали із чого учитися. Олександр Духнович первим почав дописувати у перві, які появилися в той час, акурат у тому часі появилися перві общеслав'янські в рамках австрійської держави новинки. І він почав як русин дописувати, подавати якісь інформації. І так зародилася русинська публіцистика. Олександр Духнович, ми вже говорили, як поет, поставив поезію на службу своєму народові. Його поезія не лише патетична, його поезія не лише поезія будительська, то поезія дидактична, яка повчала, яка учила і яка фактично мала ціль збудити карпатського русина
від того сна, літаргічного сна, в якому він перебував. Треба було драматургію, бо то доста важний момент. Кожний народ у цей час, а ми говоримо за славянські народи, мав мати свою драматургію і старався за свою драматургію. І коли не було других, Олександр Духнович написав перші п'єси в русинському язику. П'єси, котрі на теперішній час уже видержали коло веца як тисячі представ. А то добродітель превишає багатство. І комедія «Головний тарабанщик» обидві написані Олександром Духновичем. Треба було прозу, він писав прозу. Треба було мемуари, він писав мемуари. Треба було історичні учебники. З історії, він писав з історії. А ще у 1850 році, доста важно, славянські народи у цей час глядали форму, котра би інтелігенцію капчала в якісь здруження. Такі общества. І такі общества, вони сповняли функцію матки, матіці. То значить, довкола неї збиралися люди. І такі общества фактично наробляли многі ідеї національного самовизначення, ідею національного пути того чи іншого славянського народу. Уже в році 1850 Олександр Духнович у Пряшеві, ясна річ, там, де він жив, він заклав перше русинское общество, літературне заведення Пряшевське. В то общество записалось коло 100 чоловік. У маленькому Пряшеві було общество, в котрому було 100 і поверх 100 членів. Ясне діло, що активних членів було іще менше, а людей, котрі писали, як поети, писателі, а то общество в першому ряді позбирало нашу творчу інтелігенцію. Бо назад ідея Олександра Духновича заключалася в тому, що общество, воно консолідує творчу інтелігенцію. Творча інтелігенція в обществі формує своїх поетів. Ті поети пишуть, я не знаю, поезія, проза, драматургія. Далі літературне общество формує перві журнали, новинки, альманахи. І, наконець, третя функція – то є витворити свою печатню, свою типографію. Олександр Духнович рішити цю проблему аж до Ужгорода дійшов. Бо в Ужгороді був його добрий цимбур, єпископ Мукачевський Василь Попович. В'єдно з ним хотів єдну провшитких русинів вчинити типографію, щоб в тій типографії печатати наші русинські книжки, бо до теперішнього часу печатали їх це в Тернаві, це в Буді, це ходили аж до Перемишля, це іще так, де були при монастирях, при греко-католицьких монастирях були типографії. Хотілося то все мати у себе вдома. І так літературне заведення Пряшевське проекзистувало до року 1853. Воно було закритое вже зато, бо наступили нові політичні віяння в Австрії, прийшла епоха Баха, то, значить, були назад заказані любі літературні общества, общественні організації, стрічі і так далі, і так далі. Можна було робити лим то, що було дозволено державою. І такі общества, вони, чесно кажучи, випадали із того контексту тих політичних ініціатив Віденського двора. Але між тим, від року 1850 до року 1853 літературне общество консолідувало пряшевську твориву інтелігенцію. В цей час, ми видимо, появилось 14, це може аж 17 поетів русинських. І ще вчора був лем'єден Олександр Духнович, а тепер в його літературному заведенні Пряшевському збиралося 14, 15, 16, 17 поетів. Про многих це був старт в їх творчій кар'єрі. Ну, можемо пригадати, приміром, Ніколая Нодя, автора 2 поетичних зборів
збірників, таких як Руський Соловій. Він був проректором нашої русинської гімназії, чи правильніше би було сказати, такого духовної, можна сказати, семінарії, котра називалася Барбареум і котра була при церкві Святої Варвари у Відньові. Можна сказати за Олександра Павловича. Тепер якраз молодий Олександр Павлович, який лем-лем-лем прийшов в літературу, почав писати, став добрим приятелем Олександра Духновича і проявив себе вже як поет. Можна пригадати Ніколая Михайловича, Івана Віслоцького. То й можна говорити за Георгія Шолтеса, за Петра Яновича, бо, жаль, Петро Янович досить скоро умер, молодим умер, але іще встиг видати свою перву таку сентиментальну книжечку «Цвітний кошечок». Можна говорити за Антонія Рубія, за Олександра Лабанца, за Івана Ріпу, а отдільно, я би ще сказав, за дамську поезію в рамках літературного заведення Пряшевського. Анна Крігер-Добрянська, Тереза Подгаєцька і Марія Невіцька, котра фактично дівоча фамілія у неї теж була Подгаєцька. Терезія і Марія були сестрами із села Писана. То ми бачимо, що в літературному обществі у русинів є і дамська секція, котра наробляє теми, котрі мало доступні поетам, писателям, хлопам. То тема любові, любовання, інтимна лірика. То значить, що ми бачимо, що Олександру Духновичу і туй подарилося зробити важне діло. Перше літературне общество було у русинів о много скорше, чим у других славянських народів австрійської держави. Ну, що би ще можна повісти? Що фактично ушитка, що робив Олександр Духнович, усі ці часи уже поставлено на службу своєму русинському народу. Треба збудити русинського челядника. Треба йому розказати, доказати, показати, що він є не мадяр, не словак. Він є русин, не румун, не поляк, не ляг. Він є русин. І от цю роботу взяв на себе якраз Олександр Духнович. Зато поезія, може, і втратила деякі черти естетизму, але вона була наповнена такими ідеями будительства, ідеями дидактизму, ідеями повчальності і ще одною важливою. Олександру Духновичу подарилося сформувати цілу плеяду русинських писателів, які прийшли позад нього. Ми бачимо, і були то писателі теж, як і він. А тут треба повісти, що Олександр Духнович – перший професіональний писатель русинського народу. До нього були теж писателі, можна згадати, декільком, 20 поетів, писателів, хоча б і Василя Довговича, який ціле життя писав стихи, але ніде не мав інтересу їх опублікувати. Та й сам Олександр Духнович, коли писав щось, не мав амбіції публікувати до 1849 року, не мав амбіції щось десь публікувати. То було скорше камерне. І по 49-му році він стає першим професіональним русинським писателем. От рана до вечора, з вечора до рана, цілий час, роками він робить в літературі. Літературне діло стає частю національного діла. І ми бачимо, як то та ідея захопила і многих молодих русинів. Ми бачимо, як в літературу приходить Анатолій Краліцький, Олександр Павлович, Ніколай Ноть. Ми бачимо туй і Олександра Лабанца, і Петра Яновича.
Ми видимо Івана Сілвая, Євгенія Фенцика, Юлія Ставровсько-Попрадова. Ми видимо і ще 20 поетів і писателів, про котрих менше знаємо низько, бо вони мало що опублікували. Але ми видимо, що у русинів сформувалася професіональна література своїми літературними обществами. Ми видимо, що за деякий час русини почали печатати свої книжки, і в тому числі літературне заведення Пряшівське. Від року 1850 до року 1853 Духновичу подарилося видати аж 12 книжок літературного заведення Пряшівського. Ясне діло, що були то деколи і доста в нашому розумінні примітивні книжки, але вони мають ціну, бо далі настала епоха Баха і епоха абсолютизму. І то та епоха фактично заказала ушитку общественну роботу. І коли то та епоха скончилася, і почалися якісь ліберальні зміни, то многі з тих поетів, які починали з Духновичем, які починали при Духновичі, вони ся стратили. І за них ми низько знаємо. Їх твори ми можемо читати. Лим дякуючи тим альманахам, тим місяцесловам, які виходили в рамках літературного заведення Пряшівського. Що ще не зробив Олександр Духнович? Практично один чоловік замінив собою цілу академію, замінив собою цілі великі літературні общества і замінив собою цілу матицю національного двигання. І от дякуючи тому, русини не пропали як народ. Русини чітко сформували своє національне кредо. А слова Олександра Духновича, котрі хочеться кожен раз повторювати, стали національним гімном карпатських русинів. Я русин был, есть и буду. Я родился русином, честный мой род не забуду, останусь его сыном. Русин был мой отець, мати, руська вся родина, русини, сестри і брати, і широка дружина. Великий мой род, и главный миру есть современный, духом и силою славный, всім народам приємний. Я світ узрел под Бескидом, первый воздух руський сал, и кормился русским хлібом, русин мене колесал. Коль первый раз отворил рот, руськое слово прорек, на азбуці первый мой пот з молодого чела тек. Руським потом я питан был, руським ішов розходом в широкий світ, но не забыл своим знатися родом. И теперь кто питает мя, кто кормит, кто мя держит? Самое руськое племя мою годность содержит. Прото тебі, роде мой, клянуся живим Богом за печальний пот і труд твой. Повинуюся долгом. Я русин был, есть и буду. Я родился русином, честный мой род не забуду. Останусь його сином. Ясна річ, що Олександр Духнович усі час, а це вже 50-ті роки, замислюється над тим, а що фактично є його місією, і ким він обстане у історії свого народу. Як чоловік, котрий закладав перві літературні общества і був фундатором русинської професіональної літератури, літератури будительської, лишив нам декілька стихів, в котрих він описує життя і пробує осмислити свою функцію, свою роль в історії карпато-русинського народу. В 1853 році він пише стих, який там підписав Олександру Павловичу, називається
воззвание. Что минуло, загинуло, во вечности уж да спит, а что живет, да не гниет, но приносит жизни цвет. Здраве тіло, ступай сміло, куда разум поведет, лиш помали через скали, ровнинами, орлом влет. Ожидати, ніч не мати, так до праці, браття, враз. Ми заспали, занедбали, равноправність будить нас. І ще в одному місці в стихові він пише, порівнюючи себе із пташкою, котра літає і співає в небі. Стих його називається так: «Піснь земледільця весною». Літай, літай, жаворонку, в воздуху кружи, заспівай мі і легонько щебеч до души. Возносися надо мною к сонячним лучам, моє серце за тобою взлетить к небесам. Пой, любезний пташку польний, Богу висоті, що Он дал сей живот вольний мені і тобі. Прославляй Його за дари, що нам тут сослал, за тот дождь із теплої хмари, що ранком упав. Пой, молись, а я посію здорове зерно, чорноземлею накрию, не згибне тоно. А як буйно нам повсходить і в дородний час щедро поле Бог зародить. Поділимся враз. Так літай же, жаворонку, веселись, співай. Доколь нашу родиноньку видиш, в життя май. Бо недовго і нас скриють, як зерна ось ті, чорноземлею закриють в глухой самоті. Но неровна буде доля між нами тогда. Мене жде там лучша доля, з тебе ні сліда. Дух мой, як ядро зерняти, здере земну пліснь, і там буде проживати, де безсмертна жизнь. Як видимо, Олександр Духнович вірить в те, що його народ його не забуде. Що фактично його подвиг, який він совершив про свій народ, це подвиг, котрий дасть йому право на безсмертне життя. Треба повісти, що Олександр Духнович був поетом, писателем, а головне чоловіком веселої такої душі, веселого характера. Він знав фіглювати. І коли ми говоримо за його творчість, то досить часто в його творчості ми видимо много образчиків такої фіглярської поезії. Ну, деколи, коли ми говоримо за його фіглярську поезію, мені хочеться деколи прочитати декілька, якби на доказ того фіглярства його, такого веселого нрава, веселого характера. Хочеться прочитати декілька образчиків чи фрагментів із його стихів. Ну от, досить інтересний фільм, досить інтересний стих «Піснь простонародна». Автор співає гімн простому верховінцю, котрий не злакомився ніякими лакотками. Аж єдине, що його, як би могло б, єдине, що його збило з того путі, це любов, який він не може протистояти. Піснь простонародна. Прийдите до нас хоч на малий час, так досить часто кажуть,
коли у хижі є дівка на одавання. Хочеш вечір, хочеш рано, хоч убрано, хоч подрано, прийди ти до нас. Не пойду до вас. Не на малий час, ані вечір, ані рано, не убрано, не подрано, не пойду до вас. Прийди ти до нас, хоч на малий час, наваримо ти піроги, сиром, маслом, о 3 роги. Прийди же до нас. Не пойду до вас, не на малий час, не хочу ваші піроги, хоч би били о 100 роги. Не пойду, ні раз. Прийди ти до нас, хоч на малий час, ради будуть тобі наші, наварять ти з медом каші. Ой, прийди сей час. Не пойду до вас, ні на малий час не хочу гостини ваші, ані меду, ані каші, не пойду до вас. Прийдите до нас, хоч на малий час, даме ти доброї горілки, вина, пива і медівки. Погостимося враз. Не пойду до вас. Ні на малий час, не хочу вашу горілку, вино, пиво, ні медівку, не хочу ні раз. Прийди же до нас, ой, послухай нас, даме ти красну Оленку, чорнобриву і біленьку. Прийди же сей час. О, так лечу до вас і на вічний час. Про мою милу Оленку, чорнобриву і біленьку пойду і 100 раз. Ну от, видимо, такий красний образчик такої фіглярської поезії, так? Або хотілося б ще прочитати, може, один з тих у сей час упрящів і нелем упрящів, а в Центральну Європу приходить мода на кринолін. А що таке кринолін? Ніко не знає іще. І от з тих так і називається, що бувало, єсть і нині. Автор написав його в 1860 році, коли мав 57 років. Як тепер єсть, так і було, то весело, то унило, бивав день, була і ноч, раз погода, то снов дощ, люди їли, люди пили, грішили і чесно жили. Приліжний все работав, а лінивий і вдень спав. Богатим все і збивало, убогим не доставало, все бивав розличний сан. Були слуги, були пан. Добрі люди все любились, злиї за чуби водились, старці в церкву радо йшли, молодої до корчми. Одні Богуся молили, другі на судьбу хулили. Был добрий і злий народ, і плодний, і лихий год. Були сейми, і собори, перемир'я, і роздори, і війна була, і мир, джума, голод, потом пір. Бідні всегда страдали, все лиш гроші панували, той найчаще тучно жил, хто обманял і крутил. Женщини всегда бывали, як цвіти у модной залі, легкі, змінні, як вітер, їх обичай всегда хитр. Молодці все хвати били, і дівчата їх любили, вінчалися з ними враз, як прийшов на той час. Як тепер, так прежде було і весело, і унило, і так буде всегда тут, доколь люди ще живуть. Лиш одного не бивало, що тепер вот аж настало. Не бивало в 5 аршин
дутых женских кринолин. Интересно, что кринолин то один, французькою кринолін, то така широка нижня спідниця у формі дзвона. Аби видержати ту форму дзвона, треба було основати такі пантлики сталеві, або такі прутики сталеві. Деколи, хто був побагатше, вони основали так називаний вуса, китові вуса. І така спідниця, сукня така, була у діаметрі, деколи доходила до 2 метрів. Представляєте собі тут у моду, так? Я колись, пам'ятаю, у Відньові попав у одне кафе, котре екзистує вже, що я знаю, 200 років. І в тому кафе саме інтересне то є будуар. Бо у кринолінах ані одна жона не могла не взяти на руки дітвака, вона не могла йти близько коло свого чоловіка, вона не могла ані зайти до туалета, перебачте. І коли їй треба було щось подобне, то для того в кожному кафе були спеціальні будуари. От інтересно, як видіти, мені було інтересно видіти, що фактично, аби зняти таке плаття, то була ціла довга, величезна процедура. Ясне діло, що за деякий час мода на криноліни, вона пройшла, пропала, помінялася, стала іншакою. Але у ті часи можемо представити, як перві дами почали прохажуватися главну вулицю у Пряшові, і були вони в тих модних, виписаних спеціально через модні салони із Парижа магазинах, і в своїх вигулювали вони по главній вулиці свої криноліни. А прості люди позирали на то і говорили: Боже, такого чуда ще нігде не було, ми нігде ніч подобного не бачили. От Олександр Духнович зафіксував той факт, в такому легенькому, такому фіглярському стилі описав, перший фактично описав оту моду, котра прийшла до Пряшева. Ну, може би, коли говорити за фіглярську поезію, може прочитав би іще один його стих «Жаба». Автор позначив, що пише він по лабірському вираженню. Що там квічить, а що гучить, який дітко наперед, це то рано, це то з ночі, це в полудня, це в полночі, скаріднося роздират. Чи й сорока білобока, чи й ворона ся Давид, скреже зубами кра-кра-кра, дуситься грудьми ква-ква-ква, а чи й дідькося бавить. То мереке, то бебеке, кога, трегре, тригри, тав, гучить гісова, гу-гу-гу, скучить гітуток, ту-ту-ту, бреше гіпес, гав-гав-гав. То не птиця, бо галиця не на дереві черчить, а й по млаці чепериться і у воду зануриться, по болоті верещить. Тепер знаю, понімаю, що за біда так бреше, то страпата, коропата, жаба, ряба, ой, проклята, у болотищу крище. О, ждай, ряба, брида жаба, дідько би тя брав і чорт. Прийдуть німці, рукавиці стягнуть ти, і ногавиці, замовкне твой громкий рот. Ну, цей фіглярський стишок «Жаба» Олександр Духнович написав спеціально для свого видання «Поздравлення русинов» на год 1851, і фактично
посміявся тут із такої моди гурманів їсти жаби. Так? Його жаба, котра кряхче десь на Лабірщині, у болоті, він каже: чекай, жаба-ряба, прийдуть німці, так? І вони ти стягнуть і рукавиці, і ногавиці, то значить, що зроблять із тебе гуляш. Ну, от такий він був наш Олександр Духнович, як автор фіглярських поезій. Але між тим треба оповісти, що у 1800, на початку 60-х років Олександр Духнович тяжко похворів. Фактично у грудях збиралася вода. У ті часи ту хвороту фактично доктори не знали лічити, а то значило, що за деякий час Олександр Духнович мусить умерти. 1863, 1864, 1865 послідний рік життя Олександра Духновича. У цей час Олександр Духнович пробує систематизувати свої літературні твори. Що не було опубліковано, пробує публікувати, заганяє до журналів у Львові, до Відня. Всяде редактори із великим задоволенням і з радістю беруть його матеріали, бо Олександр Духнович уже має ім'я. Фактично перший русинський поет, котрий у слові, в літературному слові доказав, що русини можуть мати красну літературу, красну поезію, красну прозу, добру прозу, добру драматургію. То значить, що Олександр Духнович у ці часи замислюється над тим, а що б стане по ньому? І хто він? В одному з своїх стихів, котрий називається «Ручеєк», він пише, що фактично то, що він робив, в руках у нього була ліра і кимвал. Він співав пісні, а кимвал, музичний духовий інструмент, то такі дві, як би повісти, два таких таніри, да, мідні таніри, котрі основуються як духові інструменти у музичних, у симфонічних оркестрах. Тим кимвалом він будив свій народ. І от автор починає замислюватися над тим, а що обстане тепер по ньому. Що фактично лишиться. І у цей час він пише цілу серію своїх творів. «Послідня моя піснь», пише і ряд других стихів. Хочеться дещо із тих стихів прочитати, бо фактично Олександр Духнович прощається із своїм життям, прощається із тими людьми, з котрими він жив, котрих любив, котрі любили його. І практично один такий стих називається «Руський літературний земледілець на Угорщині». Автор обертається к тим, хто обстане позад нього, аби вони не забули на літературу русинську, аби вони продовжували його діло. Так називається стих «Руський літературний земледілець на Угорщині». Запустіла моя нива і заросла бур'яном, уж од віков
все без жнива, оставлена под паром, оставили отці, діти, насилієм і не без біди. Нині опустіла нива, внукам сталася без жнива. Нива моя плодна била на пшеницю і на рож, плодом ізобільно плила, то істина, а не ложь. Благодарный бывал тот плод, кормил семью, великий род, но она опустила, уж лежить без жнива. Чужий пастух поганяет чуже стадо, чужий глаз по ширинах разбивает отдавна аж по сей час. Нива прежде колосиста лежит космата, терниста. Ой, славна моя нива почивает без жнива. Напряг сили, работаю на нивушки все ще, надеждою мысль питаю, но напрасно, все вообще. Без помощи работных слух тупо орет заржавий плуг. Так моя бідна нива останеться без жнива. Ой, пойду я на долину, на гори, пойду лугом, зазову милу родину, она мені стане кругом. Прийдуть діти, старі отці, і дівушки, і молодці, і так зділана нива принесет плод до жнива. Приходіте, сильні хлопці, слиште обще голоса, лиш до діла всі молодці, ставайте, пока роса, станем з полу работати, родну ниву обробляти. Так напрягнена сила дасть нам багато жнива. Ну, як видимо, така літературна алегорія, написана з тих у році 1861. Автор описує якийсь такий страх Олександра Духновича, що позад нього це буде от та літературна нива плодно родити русинському народу. Ну аж самі послідні його стихи написані за рік до смерті, це за 2 роки до смерті. Олександр Духнович, як чоловік старшої генерації, лишив по собі много учеників. І тепер, коли він не знає, коли умре, а він чув, що має умерти, бо не лікчилася то та хворота, він іще і ще раз у своїй поезії обертається із новим, і молодим людям, і новим генераціям. Послідная моя пісня. 3 марта 1862 року, то була якраз тяжка хворота, Олександр Духнович не знав, чи перенесе її. І все час він пише фантастичний стих «Послідная моя пісня». Ой, дитята соколята, змагайтеся на крилята, бо я уже сокол старий, уж мені крила поламани, горі долів літаючи, свої діти питаючи, од юності до старости, і знемогли жили кости. Ах, літав я і високо, понурявся і глибоко, плавя по шумним струям, без кормщика правил сам. А колько то стихий бурных, колько молний и стрел бурных, изниз от врагов природных, и от чужих, и от родных, не красился пирьем чужим, а крепился духом дужим, не изменял ни на страстях,
терпіл біду в тих напастях. Скубли враги со всіх сторон, виставляли мя на сором, розбивали, як колокол, но я остал старий сокол. Був соколом для родини, співав пісні соколини, учив так і вас співати, по соколюму літати. Так, дитята соколята, змагайтеся на крилята, старий сокол вже не може. Он вам больше не поможе. Білий ваш світ, білий світ, в нем доселі гріха ніт. Не беріте чуже пір'я, бо то ваших лиш потіря. Смислі огорній жизні жийте в благо для отчизни, а чужини стережіться, чуже вас не устоїться. А я свершив мою жизнь, дни спою послідню піснь, пісню послідню для вас, милих соколиков сизокрилих. На Бескіді в родном краю, в том ісконно руськом раю, де світ узріл, там лежати хочу вічно спочивати. Схороніте мя в дубраві при скалах, в густой темряві. Самі здорово співайте, а на батька пам'ятайте. Ну, така вона біографія Олександра Духновича, першого русинського поета і фактично чоловіка, котрий збудив русинський народ до нового життя, до той модерної історії Карпато-русинів у сучасному світі. Я думаю, що без Олександра Духновича много того, що русини мають днесь, ми би не мали. Великое щастя русинського народу, що в той момент Х, коли многі народи Центральної Європи, в австрійській державі заявили за свої національні права, за своє національне самоосмислення, карпатські русини мали свого лідера, свого будителя, свого поета і чоловіка, котрий своєю роботою, своєю енергією замінив цілі общества, цілі академії наук. І фактично, дякуючи котрому, у русинів появився шанс бути народом.